Мукачівський кінотеатр «Перемога» заповнений дітьми, їхнім сміхом та емоціями. Усі в очікуванні діснеївської прем'єри мультфільму «Коко». Тут буде дуже весело. Я очікую, що буде дуже класний мультик. Я дуже давно хотіла на нього піти. Я дуже рада, що я можу сьогодні сюди прийти. Переглянути мультфільм прийшло близько 300 учнів-початківців шкіл Мукачівського району із сіл Клічаново, Іванівці, Старе Давидково, Лалово, Нижній Коропець. Дивилися діти Коко. Історія про хлопчика, який понад усе мріяв стати музикантом і заради своєї мрії готовий на усе, навіть потрапити у зовсім інший світ. Данте, стривай! Не відходь далеко від мене! Бо невідомо, що це за місце. Захоплені і вражені діти вийшли із зали кінотеатру після перегляду мультфільму. Кажуть, задоволені, бо стрічка неабияк сподобалася. Діляться, найулюбленіший момент фільму – повернення головного героя до своїх рідних. Мультик був дуже інтересний. Дуже він був гарний, і сумний, і веселий. А що тобі сподобалося більше? Які емоції викликав? Той, як хлопчик знайшов своїх рідних. Мені сподобалося, що хлопчик не забув свою родину. Що Танка, хлопчик, повернувся до своєї рідні. Коли цей хлопець, він прийшов і заспівав пісню «Коко». Вчителі ж зізнаються, діти і справді приємно вражені від перегляду. І це дуже тішить, коли у школярів є можливість не тільки вчитися, а й гарно відпочивати. Із задоволенням діти якби подивилися мультфільм, їм дуже сподобався. І такі акції дуже доцільно проводити. Дітям потрібно не тільки вчитися, а ще й розвиватися. Тому я вам дуже дякую. Дякую учасникам, що таке організували. Кінопоказ для школярів Мукачівського району організований за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та голови Мукачівського міського осередку радикальної партії, директора кінотеатру «Перемога». Такі акції для школярів із Мукачівського району організовуватимуть і надалі. Надалі ми цю акцію плануємо продовжувати і на новорічні свята, і на Різдвяні свята, і залучити, в буквальному сенсі слова, дітей всього Мукачівського району. Мукачівський осередок радикальної партії продовжує здійснювати безкоштовний показ фільмів та мультфільмів для дітей Мукачівського району.